Далі долучаємо Наталію Гуменюк, начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, доброго ранку, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пані Наталю, можливо, з'явилися нові подробиці щодо нічної атаки на Одесу і, можливо, інші населені пункти теж були під ударом на півдні цієї ночі? А цієї ночі ворог прицільно атакував саме Одеський регіон, і дрони камікадзе типу «Шахет» були спрямовані з акваторії Чорного моря, якраз заходячи на удар з прибережної території і звичайними вже для нас маневрами по житлових і промислових кварталах міста Мільйонівка самої Одеси. Сили протиповітряної оборони працювали дуже напружено, фактично протягом години. Дуже рясна атака була. 8 безпілотників йшли майже одночасно з різних напрямків, атакуючи саме обласний центр Одеської області. І внаслідок цього 7 дронів було знищено. Один складними маневрами над житловим кварталом припустив влучання в житловий будинок, 9-поверховий. Фактично 18 квартир зруйновано вщент. І вже є інформація про одну загиблу людину і 7 постраждалих, серед яких малолітня дитина і вагітна жінка. Пані Наталя, усі маневри... Зараз тривають... Так. Зараз ще тривають рятувальні роботи, розбір завалів. Імовірно, що ще будуть жертви, будуть знаходити, тому що звертаються близькі, запитуючи про тих, хто мав знаходитись в будинку. Пані Наталю, оці маневри поміж житловими будинками, що таким чином окупанти хочуть досягти, чого хочуть досягти? Напевно, це у них треба питати, якщо чесно, але якщо аналізувати тактику ворога, це намагання максимально зашкодити, по-перше, загальному цивільному населенню, це прояви терору, те, що ми називаємо своїми іменами. Також це намагання зруйнувати економіку регіону, який суттєво підтримує прифронтові регіони, тому що дуже часто маневри відбуваються і над промисловими кварталами, і суттєво шкодять звичайній цивільній економіці, абсолютно цивільній. І те, що намагаються таким чином прокладати маршрут, очевидно, хочуть обійти системи протиповітряної оборони. Пані Наталю, можливо, ви нам зможете розказати подробиці вчорашніх вибухів в тимчасово окупованому Криму. Про них, зокрема, повідомляли очевидці нашим кореспондентам. І місцевий телеграм-канал «Кримський вітер» також писав, так. Це звичайний прояв сезону бавовни. Треба було якось нагадати, що з приходом весни квітнути буде частіше. Поки що це обмежена інформація, але досить глибокого натяку. Далі будемо бачити. Ну, ще просто, знаєте, не погода. Зараз стане тепліше, воно все почне потрошку розквітати. Пані Наталі, дякуємо вам за інформацію. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня.